готові відвоювати кожен клаптик України. На Прикарпатті продовжують формувати штурмові бригади «Гвардія наступу». Наразі заявки подали майже 300 добровольців, серед них і Андрій Бліцовський. За фахом він менеджер і жодного військового досвіду не має. Однак, каже, головне є бажання навчитись та захистити рідну країну. У нас зараз в країні війна і... що може бути кращим, як не служити своїм Збройним силам України, одним словом. Я перший раз подавав заявку в поліцію. Ніколи не служив і не притягався до поліцейських знань. Рекрутерка Ірина Пасічник розповідає, охочих вступити до лав бригади «Лють» справді багато. Серед них як хлопці, так і дівчата. Останнім часом набір проходить дуже активно. Буквально сьогодні дуже багато до нас приходили чоловіків, які звертались для отримання консультацій, для реєстрації анкет, які активно хочуть пройти даний відбір в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Дівчата також цікавляться, також подають анкети, також у нас є зараз дівчата, які вже пройшли певні етапи відбору. Тобто різниці між чоловіками та жінками, які бажають стати кандидатами, немає. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначає, нам необхідно підсилити Збройні Сили України, щоб швидше здобути перемогу. Для нас велика надія, що ми зараз якомога швидше в нашій області сформуємо ці бригади, вони пройдуть відповідне злагодження, навчання і будуть якнайшвидше допомагати виганяти ворога. Також в області, крім цих бригад, формується ще стрілецька бригада в кількості 601 людина. Також ми працюємо над створенням ДФТГ в наших територіальних громадах. Ми повинні бути внутрішньо захищені і ми повинні готувати хлопців для передових позицій, щоб вони могли брати участь в боях і допомагати прикарпатцям. Подати заявку на вступ до однієї з бригад можна у 7 центрах надання адміністративних послуг Прикарпаття. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».